Слава Ісусу Христу! І всі дивувалися, але Іванівський уривок закінчується так, що ми не знаємо, чи до кінця навернулися. Бо, знаєте, дорогі брати і сестри, можемо спостерігати, що як в часи Ісуса Христа, так і тепер є велике зацікавлення, чим є зло. Є велике зацікавлення також духовним світом, духовними силами, але чи насправді людина попросту цікавиться духовним світом, чи усвідомлює себе учасником того духовного світу? Чи розуміє сама, що про духовний світ важливо не тільки щось знати, не тільки його пізнавати, не тільки з цікавістю до нього звертатися, але розуміти одну просту істину, що ми завжди учасники духовного світу. Господь Бог зліпив нас з пороху земного і вдихнув в нас душу живу. І тому людина завжди є воплоченим духом. Завжди є учасником духовного світу. І тому диявол, котрий є у собі початком зла, він постійно людину напастує. І як діє диявол? Ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що диявол – це та сила, котра постійно хоче причепитися до людини. Бо немає сам у собі життя. Він як паразит. От паразити, ми знаємо, вони живуть за рахунок інших. Так само і диявол, щоб існувати як сила зла, він мусить постійно помножуватися через інших людей, до яких приціплюється як паразит. Диявол живе за наш рахунок. Диявол потребує нашого життя. Диявол потребує наших сил, щоб таким чином помножуватися у світі. Знаєте, це як, можна так привести приклад із рослинного світу. Клас грибів пускає коріння і як можна більше помножується, як плісень. Дуже, дуже добре знаємо, бо по-господарськи зустрічаємося із плісінню часто. Пускає свої коріння і майже невидимим способом на початку, але швидко розповсюджується в продуктах, псує їх. Так само диявол і з нами, дорогі брати і сестри. Практично невидимим способом на початку, але потім стає видимим і стає зрозуміло, що людина зіпсувалася. Бо про сьогоднішнього чоловіка чуємо, що там йшлося не просто про одного біса, як усі думали. Там був легіон. Тобто приблизно це число 6 тисяч бісів у цьому одному чоловікові. І потім уривок продовжується так, що ми чуємо, що вже написано в множині. Ісус Христос вигнав із нього бісів, не біса. І ми часто собі думаємо, дорогі брати і сестри, що біснуватого завжди має бути видно. Насправді сила зла, от вона як та плісень, старається до кінця залишитися невидимою. Буває так, що і наші продукти, вони зіпсувалися, але плісені ж там ще не видно. Але тим не менше, уже всередині той грибок запустив свою дію. Ось так само, дорогі брати і сестри, сила зла, вона максимум хоче залишитися невидима до кінця, наскільки це можливо. Але вже тоді, коли перемогла людину остаточно, то тоді ясно, що вона показується наяв. І сьогодні ми чуємо якраз про такий яскравий випадок, що людина повністю вже собою не володіє. І хотів би ще підкреслити, у яких саме пунктах людина собою не володіє. Найперше, біснуватий, про якого чуємо, він зруйнував усякі відносини із іншими. Ніхто до цієї людини не може навіть доступитися. Час від часу старалися його закувати у ланцюги, але навіть їх він рвав,
жив у горах, у гробах, щоб бути якнайдальше від інших. Дорогі брати і сестри, найперше, як диявол, зло проявляється в нашому житті, це псуються наші стосунки. Коли ми не вміємо, або інша людина не вміє добре налагоджувати стосунки, коли жодним чином не хочемо поступатися, пробачати, самі просити пробачення, ну, будьмо певні, що грибок зла, цей диявольський грибок, він починається в'їдати у наше життя. І коли бачимо, що хтось із наших рідних дуже часто і без будь-якої причини псує стосунки, то це перші прояви, що зло корениться в ньому, що він не просто там згрішив у своєму житті. Бо всі ми грішні, всі час від часу грішимо. Але через цей гріх диявол починає лише пробувати, скажімо так, залишатися присутнім у нашому житті. Доти, доки людина завжди прибігає до Ісуса Христа, диявол не має реальної сили. Хоч кожного разу буде пробувати, але нам важливо кожного разу прибігати до Ісуса Христа. Бо тоді, коли людина думає собі, що спокійно є сама господарем свого життя, обов'язково в якийсь момент починає відчужуватися, замикатися в собі, або навпаки, ніхто їй не добрий, і вона про це відкрито говорить. Думає, що лише вона знає на рахунок свого життя і інших так само. І тут псуються стосунки, диявол людину відчужує, забирає для себе. Ну і такий другий прояв зла, що людина починає робити шкоду сама собі. Як ми чуємо в сьогоднішньому євангельському уривку, біснуватий бив сам себе, шкодив собі. Це другий такий прояв зла, котрий може нам говорити про те, що справді з людиною робиться біда, що її треба спасати, приносячи у молитві до Господа Бога і пробуючи також говорити їй про її невпорядковане життя. Бо людина шкодить сама собі у будь-якій залежності, наприклад. Людина починає менше насправді любити себе, сприймати себе такою, якою вона є. Це може статися, дорогі брати і сестри, навіть через гріхи. Людина починає ненавидіти себе, бо вона постійно грішить. Людина починає все менше пробачати собі, або не хоче собі пробачити якийсь гріх. Бачите, наскільки хитрий диявол, що він, напастуючи нас через гріх ще може нас переконати, що ми є ніщо. Щоб ми себе не любили, не сприймали такими, якими ми є. Але Ісус Христос нас сприймає, дорогі брати і сестри. Не можемо в один момент починати собі думати, що та я от такий, який є, і я недостойний, і ніколи нічого мені не вдасться, і я ніщо попросту в цьому світі. Бо Ісус Христос нам говорить, що ми, Його брати і сестри, що ми діти Божі, що ми є порох, але той порох, котрий Господь Бог полюбив, котрий сотворив на свій образ і подобу. І от людина втрачає свою гідність, починає собі різним способом шкодити, тоді, коли не сприймає себе, не сприймає своє життя теж, як воно склалося. І тоді справді людина стає ураженою дияволом, і диявол псує її життя до кінця. Молімося, дорогі брати і сестри, за таких людей, в яких бачимо прояви цієї шкоди собі, бачимо прояви, що людина псує стосунки з іншими. Молімося, бо насправді тут найперше ця людина потребує присутності Духа Святого, а потім і нашого із вами доброго слова. Бо кажімо собі правду, і ми, як той геназарецький біснуватий, були уражені бісом не раз. Ісус Христос каже, іди до свого дому, там проповідуй. Там скажи, що Бог тобі зробив. То до цього ми покликані. Ми не раз теж від диявола з його лап виривалися.
не давали грибкове, там, скажімо, наше серце повністю охопити. Тому грибкове зла. То говоримо про це. Що диявол робить? Як він через залежності може у наших життях в'їдатися? Амінь.